Дуже дякую. Хочу подякувати організаторам за запрошення. Це вперше я приїхав до України, вперше приїхав до Одеси. Мені надзвичайно приємно і цікаво тут бути. Мені маю покрити дуже велику кількість тем, тому я думаю, я розпочну. Якщо можу розпочати. Отже, гаразд. Що про що це, перш за все, нинішній статус економіки Сполучених Штатів Америки. Ми подивимося про сучасну політику в плані планів валютної політики та економічну політику, поговоримо про ризики щодо загального стану економіки. Мені здається, що це так само буде цікаво. Мені здається, я хочу тут поговорити з вами, відкрити це для дискусії. Через те, що ми побачимо сучасну ситуацію, він, можливо, він насправді дуже цікавий, дуже задовільний. І ми знову ж таки поговоримо про те, яким чином можна зменшувати ризики, які постають перед американською економікою зараз. Отже, почнемо з ситуації американської економіки нинішньої. Я не розумію, чому у мене не працює клікер. Отже, давайте розпочнемо про те, яка зараз ситуація з економікою. Я хочу почати з федеральних резервів, подвійних відповідальності федерального уряду. Насправді, федеральний уряд має дві мети, які йому дав Конгрес Сполучених Штатів Америки. Перш за все, для того, щоб промотувати, популяризувати стабільність цін і, звичайно, забезпечити максимальний рівень працевлаштування. Питання в тому, яким чином федеральний уряд справляється з цими двома завданнями. Нинішній голова Федерального резерву Джером Пауэлл, це його погляд, який відповідає на питання. Я думаю, що він про це говорив у своїй прес-конференції в червні. Він сказав, що економіка зараз справляється дуже добре. Більшість людей, які хочуть знайти роботу, вони знаходять роботу. І рівень непрацевлаштованості та інфляції доволі низький. Він насправді підсумував ситуацію в сучасній економіці. Він підсумував її так, що її може зрозуміти абсолютно кожна людина. І врешті він, звичайно, має сказати щось подібне наступного тижня в своїй наступній прес-конференції. Я не думаю, що його повідомлення основне зміниться настільки дуже сильно. Отже, врешті, давайте поставимо запитання. Чи справді США зараз забезпечує максимальне працевлаштування? Чи правда, що ціни зараз стабілізувалися, і вони стабільні? І чому, наприклад, у нас є відчуття, що дуже багато американців, навіть попри те, що федеральний уряд і федеральний резерв вважає про свою успішність, чому багато американців досі вважають, що економіка не показує хороших результатів, навіть попри те, що голова федерального резерву Джером Пауэлл сказав, що все гаразд? Давайте почнемо з максимальним працевлаштуванням. І що робить наша Федеральна резерв в зв'язку з цим, з питанням працевлаштування? Отже, ви бачите зараз графік непрацевлаштування в Америці від 88-го до 2018 року. Ви бачите також таблички, які позначають рецесію. Це було здійснено Національним бюро економічних досліджень, приватною організацією. Отже, ви бачите два рівні рецесії. Одна була невелика рецесія в економіку 2001-му, десь в межах 2001 року. Ви бачите, вона позначена сірим на графіку, але так само була велика рецесія. Вона дуже сильно падає в око через те, що ви бачите, що рівень непрацевлаштованості збільшився з 5% до майже 12%, коли ми говоримо про жовтень 2009 року. Це була рецесія, яка закінчила. Так само ви бачите, що ця рецесія відбулася ще до того, як відбулася пікова ситуація з приводу непрацевлаштування людей. Ми зараз можемо говорити, що ми дуже повільно розвивалися в цьому напрямку, і зараз ми впали близько до 4% непрацевлаштованих громадян. Якщо ви подивитесь на це, то якщо ви подивитесь на те, як показано цей чарт, бачите, що цифри були дуже невисокі в 90-х, на початку 2000-х, якщо ми говоримо про цей часовий період. Але де ми зараз знаходимося щодо непрацевлаштованості американських громадян, це найвищий рівень протягом останніх 20 років. Дивлячись просто на цей графік, ви маєте сказати, так, звичайно, це доволі близько до максимального забезпечення робочими місцями. Але якщо ви будете дещо копати глибше, і я вам хочу показати ще один графік і ще одну картинку.
Перший графік. Я вам покажу зараз ще два важливих інших графіка, дві іще важливі цифри, про які важливо подумати. Перше, коли ми говоримо про забезпечення робочими місцями, відповідно до кількості населення. Ми розуміємо, що йдеться про те, скільки людей, скільки яка кількість людей шукала роботу протягом останніх 4 тижнів у співвідношення з тим, яка в нас є робоча сила доступна. В зв'язку з тим, ми порівнюємо з тим, що скільки людей мають роботу. Ми бачимо, що цей рівень працезабезпечення може спадати з двох причин. Перша причина полягає в тому, що люди більше людей отримують роботу. З іншого боку, може це бути пов'язано з тим, що менша кількість людей шукає роботу. І дуже велика кількість зниження цього показників, які я вам показував, які відбувалися з 2009 до 2018 року, велика кількість зниження полягає саме в тому, забезпечується тим, що люди перестають виходять з віку робочого віку. Але хороша новина в цій ситуації полягає в тому, що ми починаємо бачити певне повернення в цьому плані теж. Тобто це графік зараз, це співвідношення працевлаштування та кількості населення віком від 25 до 54 років. Я бачу кількох людей в кімнаті, які більш ніж 54 роки. Чому ми виключаємо вас звідси? Тому що ми намагаємося спиратися на демографічні дані. У нас дуже багато людей в США, які досягають пенсійного віку. Ми намагаємося коригувати наші дані, зважаючи на це. Ми сфокусуємося тільки на тих людях, які належать до працездатного віку, до працездатного населення, саме через те, що це нормальний час для їхньої роботи. Ми зараз бачимо, що нас під час рецесії було великий спад в кількості робочих місць, кількості робочої сили, людей, які задіяні, які мають роботу. Ми бачимо, що від 80% до 75%. Ми бачимо, що ми застряли на цьому рівні десь на кілька років, але здається, десь 2014 року ми побачили насправді хороше покращення, стабільне покращення цієї ситуації. Але знову ж таки, навіть дивлячись на ці дані, ми маємо ще куди розвиватися. Ми маємо далі куди розвиватися, особливо коли ми говоримо 2007 рік, ранній 2007 рік, коли почалася рецесія. І якщо ми повертаємося до 2000-х або 90-х, ми можемо насправді показати, що нам іще є куди просуватися далі. Мені здається, що в цей момент ми починаємо бачити, що навіть попри те, що в нас низький рівень непрацевлаштованого населення, нам все одно потрібно більше робочих місць. Остання картинка і останній графік, який я хочу вам показати, який так само пов'язаний з рівнем працевлаштування, це щорічне зростання заробітної плати. Це, звичайно, тут є, звичайно, певні недосконалості, але, знову ж таки, є певні відмінності відповідно до сектору. Це не без корекції, без врахування інфляції. Ми рахуємо тільки долари, що відбувається з зарплатами. І основний момент, який нам треба винести звідси, що навіть попри те, що рівень непрацевлаштованого населення нижче, ніж він є, навіть попри те, що в нас більше людей отримує роботу. І в зв'язку з тим, що в нас дуже багато людей з 25 років до 54 років, вони працюють, в нас все одно залишається рівень зарплати дуже невисокий. Якщо ми повернемося до років до рецесії, пізній 2006, початок 2007 року, і якщо ми поговоримо про пізні 90-ті, початок 2000-ті, ми бачимо, що ми зростали зарплату, зростали в 3,5-4 рази. Коли зараз ми говоримо зараз від 2,5-3%. Ми зовсім бачимо, що насправді є ще зростання зарплати. Але один із причин цього, у мене насправді немає графіка, який показати вам, через те, що зростання продуктивності роботи, він був насправді дуже повільний. Це означає, що компанії не дають немає великої простору для того, щоб збільшувати заробітні плати для своїх працівників. Що це нам дає? Це знак того, що ми досі не використовуємо абсолютно весь цей потенціал. Ми вже зараз, якби ми були близькі до максимального працевлаштування, у нас би був би тиск насправді на зростання заробітної плати, які ми бачили б у 2006, наприклад, або в 1999 році. Отже, гаразд, це щодо максимального працевлаштування. Що ж у нас відбувається з стабільністю цін? Це, власне, перш за все, це основне питання, основне питання щодо споживчих витрат населення, інфляції споживчих витрат. Зрозуміло, що це показник, який дуже важливий для всіх в Америці, ми розуміємо, що в зв'язку з інфляцією їхні доходи всіх спали. Ви бачите червону лінію на цьому чарті, це 2% інфляція. Це основні цифри, тому ми говоримо про те, що ми включаємо витрати на нафту, на енергію, на їжу, воно трошечки
буде збалансована, ви побачите, як вони відрізнятимуться, як вони відрізняються, як вони змінюються, ви бачите, бачите це на цій картинці, але основний момент для нас, що після періоду рецесії ми показали, ми балансуємо в межах 2%, ми піднялися в 2011 році, піднялися ціни на комунальні послуги, піднялися ціни на бензин, ви бачимо, що ми підійшли вгору, вийшли за інфляцію, ви не бачите зараз це прямо дуже чітко на сайті, ми ввелися певний спад в 2016 році, але коли ми дивимося 2016 рік, 2017 рік, ви бачите, що інфляція зростає. Для нас це означає, що це буде, звичайно, важливе для людей, які будуть творити надалі подальшу валютну та фінансову політику, для того, щоб зрозуміти, що їм далі робити з цими фінансовими показниками і з тарифами. Отже, ключові споживчі витрати інфляції. Якщо ми прибираємо звідси їжу, енергію та послуги, тобто це те, що вони витрачають на постійній основі. Що ми робимо? Ми хочемо краще перегнозувати інфляцію. Коли ви робите, працюєте над фінансовою політикою, ви думаєте про те, як буде відбуватися інфляція, куди вона буде рухатися в майбутньому, де вона зараз є. Ви не можете вплинути на те, що відбувається прямо зараз, тому можете лише пробувати прогнозувати майбутнє. Це означає, що це буде подібне до того, що було на попередній картинці, але це не так. І ми бачимо, що найвищі рівні, найвищі цифри тут, це 4,2, найнижчий рівень, це не 0, а трошечки менше 1. Але основний момент, який нам треба винести з цього чарту, подивіться, будь ласка, наприкінці рецесії і наприкінці сірої колонки, посуваємося праворуч, і там завжди нижче за 2%. У нас був одне зростання більше, ніж 2 в 2011-2012 році, але знову ж таки, це було 2,1, але знову ж таки, це було нижче, ніж 2%. І врешті-решт, ми в кінці цієї картинки, ми бачимо, що ми поступово посуваємося вгору до 2%. Але ми насправді, федеральний уряд постійно не допомагається витримання інфляції на рівні 2%. Отже, це дві частини повноважень федерального уряду, федерального резерву. Ми поговорили про працевлаштування і стабільність цін. Зараз я вам покажу ще одну картинку, яка, на мою думку, допомагає нам зрозуміти той момент тривоги, який викликає економіка в американців, навіть попри те, що всі є хороші новини, які я щойно вам описав. Отже, це картинка із справжнім, власне, внутрішнім валовим продуктом, яка показує нам 71 рік історії. І про що я хотів поговорити, власне, я тут показав певні тренди із самого початку, із 47-го року аж до на 70, більше ніж 70 років. Причина, чому я вирішив це зробити, для того, щоб продемонструвати, що є певний тренд стосовно американського ВВП, який ми насправді бачимо відносно тенденцію. Були певні відхилення, але не постійно. Просто зараз ми значно нижче за цей тренд. Тому внутрішній валовий продукт не повертається до того зростання, яке у нас було раніше у Сполучених Штатах до періоду великої рецесії. І це було незвично. Якщо ви подивитесь на інші періоди рецесії, подивитесь на те, як економіка поводилася під час попередніх, глибших випадків рецесії, ви побачите все одно зростання. 7, наприклад, цифра з'являється. І коли ми, власне, наближалися до 7 під час великої рецесії, це, виявляється, було можливо. Але в результаті через те, що ми стільки всього втрачаємо, ми продовжуємо втрачати через велику прогалину. Наскільки ця прогалина велика насправді? Один клікер працює, один ні. Так ось, прогалина. Цей розрив приблизно 20% пунктів. Це дуже було легко було передбачити. Ми мали з вами слідувати вже визначені тенденції, але зараз відстаємо на 20 пунктів. Я вже згадував, одна з причин – це демографія, те, що відбувається у Сполучених Штатах. Люди, що народилися з 46 по 63-64 роки, це був період бебі-бум, вони, власне, відповідно стали старшими, і, відповідно, робоча сила, на жаль, постарішала, і, відповідно, це призвело до меншого зростання ВВП. Ну і також можна сказати про те, що ця прогалина відбулася через ефект бебі-буму, але є ще дві третини.
це приблизно 13% пунктів. Яка причина тому? Загалом економісти вважають, що винні не політики, просто не пощастило. Питанням, яке ми повинні задаватися, коли ми думаємо, наприклад, про ставлення Америки до економіки, а на кого ж тоді покласти провину за цю провалину? Той факт, що ця прогалина представляє, в результаті, коли ми загрегуємо усі дані і подивимось на кожну людину, ми побачимо, скільки людей розчаровані за поточних економічних та політичних ситуацій, вони побачать, що це зовсім не та ситуація, яку вони очікували. Отже, ось мій підсумок. Сполучені Штати дуже близько підійшли до повністю вже заповнення усіх робочих місць, але коли ми говоримо про, власне, старішення населення, я все одно би сказав, що повноцінне працевлаштування у населення буде за рік, а можливо навіть за два. Стосовно інфляції, вона залишається нижче 2%, але дуже близька вже до 2%. І правда в тому, що ця прогалина, про яку я згадав останньо, насправді, незважаючи на будь-які рішення політиків, потенційно може навпаки збільшитись. Які ж політичні рішення ми маємо прийняти? Тепер поговоримо про економічну ситуацію у Сполучених Штатах. Ми говорили про власне стан економіки, а тепер про прогноз. Подивимося знову ж таки на урядову перспективу, як ми вважаємо Федеральний резерв відповідно до моніторингової поліції виглядає ось так. Стосовно саме працевлаштування і інфляції, якщо вони будуть продовжувати діяти саме за найкращої можливої політики. Отже, рівень саме безробіття 3,5% наступного року передбачається, і приблизно так само 2020-му, станом на четвертий квартал. Але потім відбувається критична точка, бо очікують, що рівень, власне, безробіття буде ще зростати до 4,5%. Насправді це дуже цікаво, тому що це важко нам дослідити просто зараз, бо Федеральний резерв має на меті мати підйом такого відсотку не більше, ніж 3,5-4,5, але це має значний потенціал. Потенціал для того, щоб хто знає, скільки буде діяти на цьому поприщі, але чи зможуть вони це зробити, не призводячи до наступного періоду рецесії? Чи зможуть вони подивитися на таке зростання? Не обов'язково призводячи зростання відсотка безробіття з 3,5% до 4,5, не призводячи до стану рецесії. Наступний прогноз також цікавий, і він більше стосується вже інфляції споживчих витрат населення. Інфляція стосуватиметься 2,1 і 2%. 2,1 без 1/10, кому яке діло, здається, правда ж? Але насправді дійсно вражає, що уряд хоче мати таку мету серйознішу. Навіть під час періодів рецесії вони не хотіли, щоб інфляція перевищувала прогнозованого. І я буду казати від свого імені, вони хочуть, щоб 2% це не був, власне, це стеля, це верхня планка інфляції, а взагалі це був показник, до якого вони прагнуть, що він був як мета. І відповідно, коли цей показник може перевищити прогнозований, на жаль, можливість наступних періодів рецесії дуже можливий. Отже, тут ми бачимо знову ж таки, що Федеральний резерв дивиться на показник 3,1%, потім він буде збільшуватися наступного року, і знову ж таки Федеральний резерв має на меті, ну я думаю, що ми можемо принаймні передбачати, що можливо буде певна криза по вереснях, потім по груднях, четвертий квартал, і тоді на меті вони вже мають 2019 році більше 3%, але мені здається, цей показник в цій таблиці не настільки цікавий, не настільки, наскільки ці показники зростатимуть. Але що вони мають на меті? Все-таки зменшити інфляцію, безробіття, і якраз навпаки все станеться із фондами.
бо потім цей показник має повертатися до 2,9. Мені здається, це дійсно вражає, що на меті у них є в довгостроковій перспективі зміна показників безробіття та інфляції. І мені здається, завдяки цьому економіка лише уповільнюється. Але на меті ж є не допустити стан рецесії. Така мета на початку 2020-х років. Отже, мій особистий погляд наступний. Ну, насправді, мій погляд завжди, моя точка зору завжди відрізняється від того, як вважає офіційна влада. Насправді, я думаю, що стосовно саме інфляції, цей показник все одно буде нижче 2% до 2020-го. Я не бачу потреби терміново піднімати ці показники. Навіть навпаки, цей показник буде значно сприятливіший, ніж прогнозують. Федеральна резерва. І я поясню пізніше, чому я так вважаю під час обговорення ризиків. Ну, а тепер ризики. Коли ми говоримо з вами про прогнози, насправді це стосується не лише дій, але й ризиків, управління ризиками. Що треба робити, коли ми оцінюємо ризики? Як на мене, уряд насправді вважає про один ризик, дуже уважно розглядає, але є ще один ризик, який, можливо, вони взагалі не враховують, чи принаймні не розглядають настільки близько, наскільки б я хотів, щоб вони це робили. Перший з них ризик, це він стався у 1966 році, ніби це було і давно. Але востаннє, з точки зору інфляції, ми були саме в дуже серйозній ситуації в 60-ті. Тож, сценарій 66-го року наступний. В 65-67-го роках у нас відбулися досить серйозні, створилися фіскальні стимули від того факту, що Сполучені Штати розповсюдили свою військову операцію у В'єтнамі, ну і також створили програму соціальної безпеки, що називалася «Війна проти бідності». Тож все це було прописано конкретно у законодавстві. Зараз у нас є паралелі з 2018 роком. Якщо ми подумаємо про 17-18 роки, можливо, все не настільки серйозно, як було у 65-67 роках, але все одно у нас існують стимули, які можуть, на жаль, повпливати на дуже низький рівень праці, власне, заповненості робочих місць. Отже, чому я проводжу паралелі саме 60-ми? Бо 66-й рік був, м'яко кажучи, не найкращим. Ось що я маю на увазі. 66-й рік у нас ось тут. Бачите, тут є 70-й, і повертаємося вниз аж до цієї точки. І те, як показано, власне, на таблиці, це коли вже нарешті інфляція піднялася більш ніж 2%. Ну, нічого страшного, більше 2%. Можна ж її понизити з часом, правда ж? Але так не вийшло. Інфляція подвоїлася у Сполучених Штатах наприкінці 70-х. І навіть наприкінці 70-х ми вже бачили, що вона вдвічі більше, і залишалась на цьому показнику вище 2% в наступні 30 років. Тобто, насправді, Федеральний резервний фонд не хоче потрапляти в ситуацію, коли знову це все повториться. Є багато причин. Я думаю, ви самі можете сказати, бо вони спробують понизити інфляцію і не допустити її до рамок, які були в 60-ті роки. Саме вони і переживають, що спершу вона була нижче 2% і раптом скокнула настільки вище, значно вище. Оце це перший ризик. Те, що у нас були серйозні фіскальні стимули, але в результаті це дуже сильно повпливало на відсоток безробіття. Другий ризик, який би я обов'язково відзначив, це те, що відбувається саме з боку домогосподарств. З економічної точки зору, дійсно, загалом чисті прибутки нібито й досить високі серед людей, але цей показник чистого прибутку відносно високий, і навряд чи він залишатиметься на тому ж самому рівні. Зараз люди почуваються нібито відносно багатими. Їхні вартість їхніх активів, їхні цінні папери. Але ці ціни можуть піти як вгору, так і вниз. Якщо ж вони різко підуть донизу, люди відчують, що вони стали значно біднішими. І, відповідно, це повпливає на попит на товари і послуги. Ось так виглядають чисті прибутки на графіку. Зазвичай я кажу, власне, про особисті прибутки. Як бачите,
це, якщо ми порівняємо, власне, із рівнем безробіття, це найвищий показник за останні 20 хвилин, в тому числі період технічної, так би мовити, бульбашки, наступної бульбашки. І через збільшення цін, біржових цін, і знову ж таки ми потрапляємо у ситуацію, коли цей показник занадто високий за останні 20 років. Ну, насправді, високий цей показник – це навіть непогано, але показує певні ризики, які варто врахувати, бо ці цифри можуть колись, рано чи пізно, повернутися до нормального стану. І тоді це показуватиме ризик, наскільки багатими почуваються люди, наскільки вони будуть підвищувати попит на товари і послуги. Є інші ризики, якщо їх можна визначити. Значити, а саме відзначити, є певний шанс одночасного власне звуження фіскальної та монетарної політики до 2020 року. Бо саме така політика може призвести до знову ж таки значної рецесії чи принаймні до високої ймовірності. І знову ж таки, є дуже багато непевностей через президента, якого я не хотів би називати, але доведеться назвати, трампівські непевності. Він їх просто генерує, тож я думаю, що він їх буде, підозрюю, що він їх буде лише розвивати. З економічної точки зору це просто відставання та відтягування нас назад. Ну і багато хто також переживає через криву доходу з від'ємним кутовим коефіцієнтом. Тож ми говоримо приблизно про 20 пунктів відставання в порівнянні з 10-річним показником. Це дійсно сигнал, це симптом рецесії, який вже нам подавався протягом останніх 40, навіть 50 років в США. Ніхто не знає, чому саме так відбулося конкретно, але, можливо, якщо дуже швидко доведеться прикрутити гайки, то, знову ж таки, ймовірно, це буде сигнал наступної рецесії. А є ще й, так би мовити, гарні ризики. Я натякав на це, і натякав, власне, ще у серпні, в іншій своїй промові, що багато чого відбулося з точки зору постачання, регуляторні були зміни, зміни в податковій політиці, власне, бізнес отримав певні стимули, особливо у Сполучених Штатах, і, відповідно, це може призвести до матеріального зростання без будь-якого тиску з боку інфляції. Коли ми говоримо про 90-ті роки, та багато хто тоді думав, що 90-ті роки у нас буде висока інфляція, надто у нас серйозна ситуація з економікою, але цього не сталося. Не сталося через те, що зросли показники продуктивності без, власне, зростання інфляції як такої. Ось такі вони нібито і гарні результати. І це було б дуже непогано, якби так відбулося. Стосовно тих факторів, які можуть полегшити ризики. Коли ми зменшуємо інфляційні ризики, коли ми говоримо про ризики, щоб не повторився 66-й рік, тоді були певні інструменти, інструментарії, щоб впоратися з цим ризиком. Може бути реакція, підвищуючи, наприклад, відсоткову ставку, можуть дуже швидко підвищити відсоткову ставку, наприклад, втричі на рік. Ну, за історичними стандартами це досить незначний показник, але недоліком є те, що буде не таке значне зростання і напруження ситуації в політиці. Я певен, що ми про це будемо говорити ще під час панельної дискусії, але вочевидь, ось така реакція уряду буде для того, щоб повпливати на положення американського долара і, відповідно, це матиме відповідні наслідки на ринки, що зростають. Але з точки зору Федерального резервного фонду, загалом це зростання буде не настільки значним і призведе до серйозної напруги політичної ситуації, особливо стосовно президента. І коли ми говоримо про політичне напруження, ми можемо сказати про політичне напруження, але це саме тому, що Федеральний резерв не контролював інфляцію в 66-му році, навіть пізніше, саме через те, що був політичний тиск. Отже, які інші ризики? Ризик рецесії. Ми говоримо, що в нас буде спадати прибуток, буде спадати так само і потреба, але так само це якраз момент, що вас, коли у вас є фінансова політика, в якій закон, який стимулює людей, більше зберігати, менше витрачати. Але проблема в тому полягає, що нам так не залишається
залишає багато простору. У 2001 році ми були так само здивовані падінням на ринку акцій. Ми говорили про те, що знизилися федеральні фонди на 5%. Це означає, що в них немає можливості для того, щоб політичної можливості зробити це. Ми зараз розраховуємо на 3% зниження, тому насправді у нас немає цього простору для того, щоб забезпечити це на рівні політики та політичної стратегії. Тому мені здається, що федеральний резерв, вони можуть зважати на те, що на факт того, що в них насправді є можлива рецесія і немає можливості подбати, зреагувати на цей шок рецесії. Отже, для того, щоб підсумувати, мені здається, що перша вся хороша новина насправді дуже хороша. Якщо ми говоримо, що сучасний стан показує, що в нас економіка доволі сильна, була сильна і ще на наступні 20 років, ми шукаємо менший рівень безробіття, ми говоримо про меншу інфляцію, близько до 2%, і невеликі кредитні ставки. Ми означаємо, що ми зараз дивимося на той рівень інфляції, який був значно найнижчий, ніж те, що ми прогнозували 20 років тому. Мені здається, що загалом, як на загальний огляд, у нас дуже хороша картинка. Але сучасний стан – це сучасний стан. Ми не маємо змінювати основу через те, що люди, політики, вони намагаються будуватися на прогнози. Ми говоримо про те, що ми очікуємо, що мало би трапитися. Це не цікаво. Що відбувається, це те, що ризики, які ми розуміємо. І ризики, які в нас є, це не означає, що фіскальні стимуляції можуть генерувати нову інфляцію, або, наприклад, так само може зменшитися кількість чистого капіталу, яким стану. Питання в тому, що насправді федерального резерву є так само інструменти для того, щоб трошечки знизити інфляцію, але вони не можуть сильно впливати на чисті активи. Ця асиметрія якраз говорить нам про те, що ми маємо бути дуже свідомими щодо того, щоб підвищувати тарифи на послуги. Мені здається, що федеральний резерв зараз прогнозує щодо того, прогнози щодо підвищення тарифів надто агресивний. Я би виступав радше за те, щоб набагато повільніше, набагато м'якше підвищення тарифів. Це все, що я хотів сказати. Дуже вам дякую. Нараяна Кочерлакота. Пані та панове, ми продовжуємо наш форум, продовжуємо програму наступним виступом ключового спікера. На сцену запрошується Кеюджин.